І поплила, картинка поплила. Ось так буде красивіше. О, як гарно. Та-дам! В одному сервісі сказали, що цей монітор підлягає заміні матриці, в іншому сервісі сказали, що заміні материнської плати. Ігровий монітор. Моделька у нас C24FG73FQI. Плата і матриця. Рідні, нічого не замінено. І так, вітаю, друзі. Значить, ситуація у нас наступна. Як я вже сказав, в одному моніторі приговорили плату, в одному сервісі приговорили плату, в іншому сервісі приговорили матрицю. Все візуально ціле, матриця без пошкоджень, плата була теж ось в такому стані без пошкоджень візуально, все окей. Значить що, мною проведена діагностика, і я прийшов до того, що у нас проблема з процесором. В ньому вже і відеопроцесор, зрозуміло. Яким чином вирішив проблему, зараз я вам все поясню і вставлю десь може тут, десь коротше, вставлю відео дефекти, який був. Гарно пливе. Вам подобається? Мені теж подобається картинка. Вона чітка, насичена, виражена, я б сказав, така. Ну і коротше, уходить небитиє. Щось от спробувати, бачите, я тицяклаюсь, щось змінюється. Тобто, походу, тут меню вилазить. Але. Щоб не затягувати сильно довго відео, і поясню, як локалізував. Значить так, показую ближче проц. Дивимось навколо. Бачите, таке жовтеньке. Колір текстоліту відрізняється. А тепер саме цікаво. Та-дам! Бачите, який колір текстоліту? І це я вам скажу витерте. На це не дивіться, це я вже зараз поясню, що малював. Робив заміри. Текстоліт просто жахливо перегрітий. М'яко кажучи, жахливо перегрітий. До якого висновку я прийшов? Прийшов я до наступного висновку, що треба його виконати. Жартую, звісно. Був зроблений ребол процесора. І після ребола процесора. І, до речі, ставлю ще десь там відео з тепловізійної камери, щоб ви бачили, як веде себе процесор після реболу. До реболу не робив заміри. Думаю, що не було потреби в цьому. Тому що монітор був з дефектом.
Зараз ми його клац. І опля, іди сюди. Бачите? HDMI 1. Все у нас красиво. Пробуємо інший порт. Мабуть, так не дасть, треба в меню заходити. Ага. Зараз спробую. Меню. Тиць. Ну, як бачите, змінює. Давайте вернемося до плати. Тихо, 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 не тікай, рідненька. Не тікай, я тебе не прищем, не закріпив, вірніше, я знаю. Вернемося до плати. Зараз я її поставлю, щоб нічого не пошкодити. До речі, тугенький такий роз'ємчик. Перший раз зустрічаю, щоб в Samsung так туго роз'єми виходили. Але факт є факт. І я вам все поясню, що треба зробити після того, як ви зробили ребол. Після того, як ви зробили ребол даному процесору, берете в руки радіатор від старої материнської плати і другий радіатор від так само старої материнської плати. Перебрав кучу радіаторів, підійшов саме ось цей на процесор. Пояснюю чому. Ось тут, як бачите, міточки. Значить, ставиться він не ось так. Так не стане, на жаль. У нас тут виріз. Нам треба поставити... О, сам вже забувся як. Таке теж буває. Ось таким чином. Зараз просто на термоскотч приліплено шматочок для того, щоб зрозуміти, чи він заходить взагалі туди. Ось таким чином у нас радіатор заходить і йому там нічого не заважає. Не знаю, зможе камера вам передати чи ні. Мабуть, навряд чи. Ну, коротше, вірте на слова. Він туди заходить. Потім, після цього, ще треба ось так буде зробити, тільки тут уважно, тут конденсатори. Розміщуйте радіатор так, щоб нічого не коротнули. Ну, приблизно десь ось так, може, я його розміщу, не знаю. Коротше, буду думати. Хоча, якщо я вже ставив відео з тепловізійної камери, то ви бачили, що гріється більше підложка, ніж кристал. Тому і для цього ось цей радіатор буде тут. Тепер давайте для розуміння я вам покажу. Ага, у мене батарейка сіла, я тільки їх замовив. Не поки... Ну, я вам на словах скажу, ви побачите. Що ми маємо? 8. Так, 8 мм. Оця зона. Ось ця зона, і по довжині вона десь приблизно сантиметр. Так, все вірно. Тобто виходить, що ось цей радіатор у нас ось сюди, ось так заходить без питань. Бачите? І з цієї сторони не заважає, і тут. Або якщо у вас немає, наприклад, такого радіатора, але є ось така гора радіаторів. Ну, наприклад, у вас є ось такий. Хоча це дуже здоровий. Я би радив брати щось. О, на кшталт ось такого. То тоді я вам раджу брати фрезер і вирізати шмат металу. Обережно, бажано взяти зразу, покласти якийсь магніт, в ідеалі неодимовий, щоб вся стружка летіла на магніт. І тоді у вас ось цей ж радіатор, який, бачите, так не заходить. Ось так теж, навіть якщо я приберу ось це, він все одно до кінця повноцінно не зайде. Тобто нам треба, щоб він перекривав. Вирізаєте. Але, як на мене, краще підібрати все ж таки ось такий радіатор. Давайте я збоку. Ось так. Ще раз збоку. І ось так. Ну і ось так він виглядає. Тобто ось ця сторона у нас спокійно лягає сюди. І як бачите, вона заходить і нічого не заважає. Ось мітка, де у нас закінчується процесор. Ось так у нас заходить спокійно радіатор. Він навіть висить. Чому не термогума?
Термогума сюди пробував, але знов таки ми маємо це місце, яке гне. Раз, два, тут, бачите, впадинка. Тобто можна було б вивести на сам корпус матриці, але за рахунок конструктива, який зробив завод, цього зробити неможливо. Значить, яким чином буду сюди кріпити радіатор? Радіатор буду кріпити, звісно, на термоклей, на тоненький слой. Знежирюємо, ставимо. Не забуваємо положення, що немало важливо, бо що ж ти тікаєш сьогодні? Ось таким чином. Тобто, раз. І у вас мамка сюди спокійно стає. І зверху цей радіатор взагалі без питань стає. Може поставлю якісь інші чітко напроти. Не знаю, буду дивитися. Але тут місце дозволяє. Чому? Тому що у нас зверху ще ось така байда стоїть. Тому до корпусу місця багато. Та все, по суті. А далі збираємо, тестуємо. Чому сталь радіатор? Якщо вже хтось там написав, але не додивився, то я вам відповідаю зараз в відео зразу. Тому що провод гріється зараз небагато, наче там десь 63-65 градусів. Але це без сильного навантаження. Це була перевірка через HDMI порт процесора. Що буде, якщо навантажити його через, як називається, голова не варить, це, я втомився, через PD-in порт, як він? Хто мені скаже? Ану нагадайте. PD-in порт, як він називається? Бо я забувся. Чому через нього не пускав? Тому що банальний сигнал немає звідкіля пустити, щоб було вільно. У мене вон там монітор стоїть на тому порті. Слухайте, мені самому цікаво стало, вибачте, я зараз пошукаю. Як то кажуть, старость не в радість. Дисплей порт. Да, в голові крутилося, вертілося, але забулося. 4 година ранку, початок 5, якщо точніше. Тому трошки гальмую. Чергова ніч безсонна. Коротше, неважливо. Це демагогія. Значить що, через дисплей порт, я думаю, якщо навантажити, то, скоріше за все, буде більше прозріться. І що? І призведе знову до того ж самого дефекту. Бо ось це тут неспроста такий перегрів текстоліту. Ще раз показую, щоб було чітко видно. Бачите, тобто, як відрізняються кольори. Такий перегрів текстоліту тут не просто так. Як на мене, це закладений заводський брак. Радіатор тут апріорі повинен бути. В ідеалі місце рівне і термогума. І тоді воно взагалі було б чудово, тому що оце здоровий радіатор був би кращий. Пишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Мені цікаво, що скажете ви. До речі, так само цікаво, у нас тут є роз'єм P3.5 і є два невідомих виходи. Мені цікаво, хто знає, що це за виходи, тому що сервіс мануала я так і не знайшов на цю материнку. Взагалі 0. Але виходи є. Чи випадково це не на колонки розраховано, скільки тут місця є, і теоретично ось сюди могли би ставати динаміки. Теоретично, практично не зрозуміло, звісно, чи так, чи ні. Якщо так, то було б цікаво, можна було б сюди вбудувати динаміки, ну і через цей роз'єм пустити. Бо інші всі роз'єми, зрозуміло, зайняті. Якщо знаєте, що це за роз'єми, напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікава думка. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписки, коментарі. Слава Україні і до зустрічі!